Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш марафон. Сьогодні ми з вами поговоримо про моторний розвиток дитини, а також як моторні навички на перших 3 роках життя потім відражаються на русі всього життя. По-перше, я хотіла б сказати, що мене звуть Маріна Єлисеєва, я працюю фізичним терапевтом в місті Харкові, в дитячій міська дитяча клінічна лікарня номер 24. Я там працюю інструктором МФК та фізичним терапевтом. Також я реабілітолог і масажист, а також являюсь членом команди «Мрія». Так, сьогодні я хотіла би, по-перше, сказати, що найголовніше, що у нас, для чого нам потрібно, щоб наш малюк максимально розвивався перші 3 роки свого життя, для того, щоб пройшло дозрівання і созрівання його нервової системи. Тому що якраз на початку його життя нервова система за ці 3 роки життя, вона запам'ятовує і вирисовує собі моменти, де в нього що знаходиться в тілі. І потім ці навички вона формує і використовує нервова система впродовж цього життя. Всі ми знаємо, що імпульси до м'яза йдуть від нервової системи. Тобто мозок нам дає команду на те, щоб в нас зробилася якась дія, і тоді в нас все це виходить. Саме найголовніше, що я хотіла би сказати, що в нашому тілі з самого дитинства у нас формується принцип упругої деформації. В чому саме заключається цей принцип і для чого він потрібен? Коли наше тіло рухається, коли ми ставимо в шахзі, в використанні якихось навичок на першому році життя, у нас, по-перше, коли у нас одна частина кінцівки робить якийсь рух, то інша, чи вища, чи нижча лежача частина починає йти в контроберт. Це потрібно для того, щоб ми мали стійкість та баланс. І насамперед, під час своєї праці з дітьми, я дуже багато бачу, що дітки не збалансовані, тому що на перших роках життя вони не набули цей навик, вони не змогли відчути своє тіло як треба. Якраз коли дитина тільки народжується, перші 3 місяці вона освоює межі свого тіла і вона знайомиться. І зараз я б хотіла пройти всі ці етапи, як проходить саме становлення та созрівання нервової системи на першому році життя. По-перше, коли дитинка тільки народжується, треба розуміти, що вона проходила шлях через родові шляхи. І дуже такий важливий момент, що в момент народження вона також робить, як гусеничка пропливає, коли вона себе виштовхує, тому що дитинка ж теж розуміє, що вона народжується, їй теж треба робити зусилля якесь. Тому чому ж ми, коли дітки після кесарева розтину, ми проводимо спеціальні моменти, вправи для того, щоб запустити цей паттерн. Для чого він існує? Якраз спінальний паттерн нужен нам для того, щоб дитина в подальшому житті могла протистояти силі тяжіння, яка буде на нього постійно здійснюватися. І по цьому принципу у нас також працює принцип упругої деформації, тому що цей принцип, він працює в першу чергу зі сполучною тканиною. Сполучна тканина наша – це зв'язки. І саме через зв'язки, які в нас обертають суглоб, у нас і проходить зв'язок, тобто кінцівка через рецептори, які знаходяться в наших суглобах, кінцівка розуміє, що вона робить. І я зараз так спостерігаю, що дуже багато методик з'явилося по методиці Фельденкрайс. Є багато методик, коли зараз в дорослому житті люди намагаються навчити своє тіло відчувати себе, тобто відчувати своє тіло. Ось. І саме головне, що я хочу навчити батьків, щоб вони розуміли, що не треба, щоб дитинка потім ці пробіли заповнювала, а вона повинна розуміти, і батьки розуміють і доносять це дитині ще коли вона дуже маленька. Так що почнемо. Коли народжується у нас дитинка, відкриваю оченятко. Коли народжується у нас дитинка, наша головна задача не викласти її максимально швидко на живіт для того, щоб вона ж тримала голівку. Всі ж кажуть, що надо, щоб вона тримала голівку. Ні. Тримає голівку дитинка, починає, лише к 2 місяцям вона буде її тримати. Але
Перш за все, коли дитинка з'явилася в нашому світі, вона 9 місяців знаходилася в животики у мамочці, вона знаходилася в невісомому стані. І наша задача максимально її трошки от заземлити, показати, що ти зараз, ти вже на землі, тобі, тому що головна функція першого року – це навчитися, так, тому що ми все життя ми переміщуємося не на самоліті, не в воді, а ми саме ходимо, тому нам потрібно навчитися взаємодіяти саме з простором. І, як я вже сказала, що на нас діють і сила тяжіння, сила гравітації, тобто ми повинні цьому всьому навчитися правильно коригувати і реагувати на все це. Тому перші 3 місяці життя, на перші 2 це 100%, 100%. Ми максимально заземлюємо дитинку, лежачи на спинці. Ми її можемо обережненько продавлювати, обережно показувати їй, де в неї яка частинка, можемо навіть називати. Потім ми розуміємо про те, що центр тулуба у дитини – це центр, де знаходиться пупочок. І всі рухи в неї йдуть від пупочка і повертаються до пупочка. Тобто основні моменти – це центр тут у нас знаходиться, голівка у нас – саме найважча частинка, і таз. Тобто взаємодія таз-голова, але центром у нас є пупочок. Тому ми максимально спочатку заземлюємо дитинку, щоб вона зрозуміла, де в неї центр, відкуди їй розквітати, як квіточка в цьому житті. І ми заземлили, показали. Потім перші 3 місяці головна наша мета – це розвиток зору, коли ми працюємо з дитинкою, ми їй показуємо, ми розвиваємо спочатку зорову функцію, для того, щоб через зоровий аналізатор у нас дитинки включився мозок, бажання, щоб спочатку вона повинна зрозуміти, що вона бачить, далі вона розуміє, що вона бачить, для чого і що вона може від цього отримати, тобто це їй потрібно чи не потрібно. І таким чином, через розвиток моторний, ми стимулюємо також розвиток її когнітивних можливостей. Потім, дуже часто мене питають, як нам потрібно, щоб наша дитинка, як її брати і все інше. Я дуже часто бачу, що батьки використовують ось таку підтримку. Ні в якому разі ми не беремо дитинку за шийку. Оце не є підтримкою, коли ми її піднімаємо. Ми таким чином ми ніколи не підтримуємо її голівоньку. І ще все, що я хотіла ще сказати, що фізіологічний гіпертонус, який триває у дитинки перші 3 місяці життя, батьки зобов'язані максимально спокійно побуті во всіх моментах взаємодії з дитинкою, відноситися до дитинки максимально ніжно. Тобто не намагаємося, я розповідала про те, що є принцип пружини, що коли ми намагаємося максимально укласти дитинку на живіт, щоб вона піднімалася, ми таким чином ще більше внутрішню попередню вісь ми її розтягуємо, тому що при гіпертонусі у нас дитинка вся скукожена, скажімо так. І це потрібно для того, щоб максимально вона собі не зашкодила. Тому що якщо вона буде розпластана, то всі кінцівки, вона таким чином просто пряче основні життєво важливі органи і механізми. Тому ми це робимо все поступово. Вкладати перші 3 місяці ми можемо тільки на животик батькові чи матусі. Вкладаємо на животик, тобто ні в коєму разі ми не вкладаємо на постіль, яка і так прогинається під дитинкою, дитинка ще більше прогинається, ні в коєму разі ми так не робимо. Перші 2 місяці життя опора у нас йде під таз, коли ми піднімаємо дитинку, та під голову, не під шийку. Взяли ми дитинку, ще, коли ми її носимо, ми не фіксуємо ні ручку, ні ніжку, це не крючочок, на який ми зачепили і намагаємося тримати, щоб дитинка не впала. Ні, наші основні моменти – це голова і таз. І ми перші 2 місяці життя ні в коєму разі не піднімаємо дитинку вертикально, тому що ні її м'язи, ні шийка, ні вона сама ще не готова пройти такі етапи. У нас етапи вертикалізації повинні бути поступово. І тоді дитинка і зрозуміє, для чого її зносити в стовбиком, і в неї будуть готові м'язи. Що робити для того, щоб були готові м'язи? Для цього ми завжди, коли беремо дитинку з
постілі з диванчиком, ми використовуємо положення на бочок, тобто на бік, ми перевернули дитинку на бік. Можемо в такому положенні затриматися, свою ручку ми кладемо ззаду до дитинки, але саме головне, ми не в такому положенні дитинка може лежати, а тільки, щоб була чи чуть-чуть вперед голівенька, чи рівненько голівенька. Тільки з такого положення на бочку ми лежимо, і потім ми дивимося, як дитинка, якщо ми бачимо, що дитинка зробить такі справи, потуги, щоб затримати вже головку, втриматися, але це буде не раніше, ніж десь через місяць, то ми починаємо потихенечку свою ручку, тобто накатуємо на свою ручку дитинку, кладемо ручку під голівеньку і чуть-чуть затримуємо. Трішечки затримали, щоб дитинка ось в такому положенні була. І так потім можемо взяти її собі на ручки. Можемо перенести ручки, можемо її в боковій позиції потримати, можемо також тримати до себе обличчям, можемо рівненько, але пам'ятаємо, що голова, тулуб і таз знаходяться на одній лінії, тобто ні в коєму разі такого не повинно бути такого викручування. І ще один важливий момент. Коли ми довго носимо дитинку на руках, пам'ятаємо, що гіпертонус наш фізіологічний, він проявляється ще до 3 місяців. І коли ми довго носимо дитинку чи ось так, без підтримки її кінцівок нижніх, пам'ятаємо, що гіпертонус – це коли згиначі ручки в нас більше в тонусі, чим розгиначі. І коли наша ручка постійно ось так висить, то першим чином навіть в мене зразу, що у нас намагається зробити? Ось так намагається чи плече піднятися, чи сама ручка, чи більше вона намагається привестися до тулуба. Тобто це дуже важливий момент, що такими маленькими недоліками в вихованні перші 3 місяці батьки провокують ще більше розвиток цього самого нормального гіпертонусу, тому що це лише момент того, що дитинка хоче себе зберегти і вона максимально ще групується. А якщо ми в ці перші 3 місяці не робимо того, що я сказала попереду, а намагаємось максимально розробити її ручки, ніжки, через силу це робимо, то таким чином ми ламаємо цей принцип упругої деформації, коли кінцівка повинна піти спокійно, коли вона йде в зовнішню ротацію, то кінцівка нижче і вище йде в внутрішню ротацію. Тобто ці всі механізми починають працювати лише коли дитинка робить сама якусь вправу. І наша головна мета, щоб дитинка зрозуміла, для чого вона робить, і почала робити це сама. Так, після 3 місяців наша дитинка переїжджає вже на підлогу, на термоковрік. І на термоковріки ми також використовуємо бокові позиції. Це також дуже важливо для того, щоб у нас не стимулювався рефлекс Марора, збрасування ручок. Ми для цього повинні класти і піднімати через бік. Поклали, підняли до себе. Також несемо покласти на бок, на бік і поклали на спинку. Ще я хотіла сказати, що дуже часто у дітей йдуть якісь асиметрії. З чим це пов'язано? З тим, що ми однобоко викладуємо в постілі дитинку, підходимо лише з однієї сторінки, використовуємо якісь гаджети тільки з однієї сторінки. Тобто дитинка перебуває, наприклад, на кухні в своєму ліжечці, так? Але вона ж чує, що звук йде з якогось боку, чи мама взагалі завжди з одного боку. І вже тоді формуються у дитинки невеликі асиметрії. Пам'ятаємо, що за поворот голови у бік, а також за утримання голівки відповідають найважливіші м'язи. Це парний м'яз, грудинно-ключично-серцевідний м'яз. І коли дитинка постійно повертає голову праворуч, то в неї працює ліва грудинно-ключично-серцевідна м'яз працює. А коли дитинка наклоняє голівоньку, в неї починає включатися той же самий одноіменний м'яз. І тому треба розуміти, що коли голівонька в якусь сторону більше в неї стимулюється, то для того, щоб вирівняти її оченятки після 3 місяців, коли ми поступово її підняли, вертикалізували,
Оченятки її намагаються. Чому нам треба все робити через бочок? Тому що її оченятки, мозок розуміє, що мені треба бачити горизонт, а горизонт ж я ж отак бачити не можу, мені ж треба підняти голівонько. І дитинка розуміє, що тут же щось цікаве, ми не забуваємо про стимул. І вона починає піднімати голівонько і виводить свої оченятки на рівень горизонту. Але коли у дитинки з одного боку, чи ось так постійно працює один м'яз, то голівонька починає випрямлятися на лінію горизонту. І що ми бачимо по тулубу? Це така цепна реакція, яка повинна бути в тілі, тому що це, як сказати, механізм саморегуляції і самозбереження. І так воно буде все проходити. І коли ми бачимо, коли там 3 місяці життя дитинка ходить і отак тримає шийку, тобто кажуть, у дитини шиї нема, дитина сховала шию. Це каже про те, що окрім того, що коли дитинку викладають на живіт, одразу дають їй рівну лінію горизонту, і вона не намагається більше нічого робити, а окрім того, що лише вона намагається утримуватися. В якийсь момент її м'язи по задній поверхні, вони підуть в такий гіпертон, що вона просто ляпне носиком вниз. І тому я хочу сказати такий важний момент, що коли дитинка лежить на животику, важливо не скільки часу вона пролежала ось в такому положенні, а наскільки вона може маневрувати своєю голівонькою, дивитися навкруги себе. Тобто це дуже важливо. Пам'ятаємо, що м'язи в нас є по всій поверхні шиї, не тільки по задній. Тому що потім ми маємо гіпертонус. Потім з часом у нас ближче к 5-му місяцю, у нас з 4 місяців у нас додається тонічний лабіринтний рефлекс, який вигинає дитинку. Ну це рефлекс, він повинен бути, це механічний рефлекс. Всі рефлекси першого життя, року життя, вони з'являються на момент нового навичку. І тому, коли дитинка починає щось так робити, ми не знімаємо гіпертонус, ми переводимо це в ротаційні рухи, які потрібні людині в подальшому житті. Потім, коли дитинка вже ми перевернули, вона освоює цей світ, ми працюємо з боковими поверхнями. Пам'ятаємо, що тонічний лабіринтний рефлекс, він працює не лише по задній поверхні, але і по передній, і по бокових. Він є на розгинання, на згинання та боковий. Ми обов'язково працюємо і пам'ятаємо, що перші 3 місяці ми підтримуємо голівонько. Ми можемо не пасивно самі працювати голівонько, ми її можемо підтримати. І коли ми хоча б перший маленький імпульс почули, що дитинка почала піднімати голівонько, це супер. Не намагаємося довести до ізнеможіння, тому що м'язи шиї дуже тоненькі, вони дуже швидко перевантажуються, а голівонька саме тяжова у нас часть тіла. Так. Далі, коли у нас вже дитинка знаходиться на підлозі, ми починаємо стимулювати, опять же, використовуючи бокові позиції і на животику, розширяємо її горизонти. Спочатку ми взнали карту свого тіла, а потім дитинка розуміє, що вона може взаємодіяти з простором. І ближче до 6-го місяця у дитинки починає проявлятися симетричний шейно-тонічний рефлекс. Саме в цей момент в дитинки починає спрацьовувати рефлекс, коли в неї піднята голівонька, і вона хоче підтягнути до себе ніжки. І саме найчастіше в 6 місяців дитинку намагаються навчити повзати на четвереньках. Це, з мого боку, це велика проблема, тому що таким чином дитинка запобігає навчання навичку повзання по-пластунськи. Чому повзання по-пластунськи дуже гарний навик? Я вважаю, що це саме найкращий вид повзання, який є взагалі в природі, тому що навіть з більшими дітками його використовують як метод коригування, тому що діагональні зв'язки в нашому тілі формуються лише коли у нас одинаково працюють кінцівки з одного боку і з другого боку. І саме я нагадаю, що у нас існує 3 види повзання, коли дитинка використовує 2 ручки і 2 ніжки, себе підтягує отак от, підтягує. Потім
Це рівні дозрівання нервової системи, і їх теж бажано не перестрибувати. Тобто, якщо дитинка десь там завагалася і вона ближче до 9-го місяця не використовувала ці моменти повзання, то вона їх швидко пройде, але пройде всі етапи. А якщо вона тільки-тільки, то ми бачимо, що спочатку вона питається, як отак от перерухатися. Потім вона намагає включити праву ручку і праву ніжку, тобто отак вона це саме так проходить в повзанні по-пластунськи. І лише в четвереньках вона двигається контралатерально, права ручка, ліва ніжка і навпаки. Чому я так люблю паттерн переміщення по-пластунськи? Тому що саме в момент переміщення по-пластунськи в нас ще, я хочу звернути увагу, що цей момент закладено природою, що саме з 6-8 місяців у дитинки вже йде механізм, як її працювати з м'язами плечового суглоба та лопатки. І це дуже важливі моменти, тому що в нас в ході, в повзанні використовуються не лише ноги, а в нас в момент ходьби і в момент руху в повзанні використовуються руки. Це дуже важливий момент, тому що любі паттерни переміщення запускаються саме з рук. І рука в нас движеться не лише отак по прямій, а дитинка вже починає в момент зашагування, спробування зробити тягу, вона зашагує не по прямій, а чуть-чуть как бы в ротації. І це вже запускає ротаційний елемент в грудної клітинки. Коли вона підтягується, вже йде ротаційний елемент в одну сторону, в другу. Потім, коли вона робить замах ручкою, вона підключає ніжку. А як вона підключає ніжку? Ніжка підключається саме тому, що вона робить поштовх великим пальцем. І це перший момент, який потрібен для того, щоб в подальшому житті у дитинки не було плоскостопості. Тому що також, як у нас включається елемент ротаційний в грудній клітинці, у нас контралатерально працює таз, потім у нас також працюють суглоб та застегневий суглоб, який дуже важливий. І коли ми хочемо запобігти дисплазії, тому що перші місяці у дитинки нормально, коли в неї на рентгені чи на вузі, в неї голівонька та застегневого суглобу ще не розвинена. І саме в момент повзання по-пластунськи вона використовує всі ротаційні моменти руху та застегневому суглобі, які потрібні для того, щоб змастити постійно. У нас ж голівонька та застегневого суглобу, кістки бедреної кістки, вона рухається в вертлужній впадинці, і вона її як масличко малійкою змащує постійно для того, щоб зв'язочки потягнути. Це як в прически. Якщо ми з однієї сторони потягнемо якусь волосинку, а з цього ми розслабимо, то ми так і зафіксуємося, у нас буде перекос. Так і тут, якщо у нас не буде розвинена праця самих зв'язок в суглобі на наружну ротацію, а лише на внутрішню ротацію, чи не на приведення згинання-розгинання, то в нас не буде, тому що в кожному суглобі нашого тіла, кінцівки в суглобі працюють в різних напрямках. У нас є три площини, в яких у нас працюють наше тіло. Це сагітальна площина, це вперед-назад, фронтальна, ліва-права і горизонтальна. І якраз коли в нас запускається момент руху в грудному відділі та застегневе, вся площина в нас працює, потім ніжка. І в момент, коли ми зробили тягу ручкою, підключається ніжка, і дитинка робить оцей поштовх вперед. Тобто цей механізм працює з долоні, коли вона себе підтягує вперед. Тобто вона зразу ж включає всі м'язи руки, м'язи спини, широчайший м'яз, а також і коси м'язи, і м'язи живота включаються, а також ніжка і сіднички. Це дуже важливі етапи. І повзання по-пластунськи являється в 5 разів тяжче, ніж повзання на четвереньках. І якщо хтось хоче поспорити, то я поповзаю за радістю з цим тою людиною, яка скаже, що повзання по-пластунськи ніякому разі не впливає добре і взагалі відмінно на стан дитинки.
Потім дитинка не тому, що її поклали на валік чи поклали її собі на ніжко, вона намагається піднятися, ні. А коли вона саме починає бачити ціль, яка знаходиться трошки вище, ніж підлога. Тобто нервова система, мозок розуміє, що я вже все побачила на підлозі, мені хочеться вище, що там на дивані, на стільчиках та інше. Я ще не впомянула один момент, що дуже важливо, що ці всі ротаційні моменти також відражаються в нас на шийці, тому що у нас голівонька утримується, іде у нас рухи, всі йдуть, замах рукою, все йде, ніжки, шийка у нас також в ротаційні елементи всі відбуваються в ній. І це все далі теж потрібно для того, щоб коли дитинка піде в шах, ми зараз ще повернемося до того моменту, як це вона робить, ну, але щоб це дуже важливий момент. Коли вона в ході буде йти, і можемо навіть протестувати, коли ми окликнемо свою дитинку, щоб вона повернулася, коли ми знаходимося ззаду неї, позаду. І дуже часто дитинка повертається отак подивитися. Вона не ось так використовує, ніжки стоять, а тіло пішло дивитися, хто там її окликав. А вона повертає лише голівоньку, тому що, звичайно, тут м'язи найтончіші, їх можна дуже швидко накачати, і тому, але не завжди це симетрично проходить. І тому ми навіть у дорослому житті можемо так протестувати, наскільки у нас діагональні зв'язки, зв'язі у нас нормально працюють. Так, коли дитинка освоїла навик четвереньок, вона починає переміщуватися, контрлатеральний шаг, паттерн, пам'ятаємо, що ліва ручка, права ніжка, вона переміщується. Також тут проявляється момент не наскільки дитинка прямо йде, а наскільки вона може працювати зі своєю голівонькою. І коли малюк знаходиться в трьохопорній стійці, коли він щось повинен зробити своєю ручкою, ми можемо стимулювати ще в тому, що ми даємо стимул вище і трошки в сторону. І коли дитинка не просто підняла голівоньку, а повернула голівоньку в сторону, то ми розуміємо, що оця одна долонька і ця рука весь всю масу тіла, всю масу голівоньки прийняла на своє плече. І ми таким чином розуміємо, що ми тут, опять же, коли дитинка робить тягу кудись там догори за іграшкою, ми розуміємо, що ця ручка працює. І ми відслідковуємо, вона ось так працює, чи дитинка робить опір на ручку, і вона на ній вже стоїть. Якщо ми бачимо, що у нас плечико піднімається, то ми використовуємо такий момент. Ми вкладаємо, не зразу ми ставимо її на четвереньки, це не є головною метою. Вона знаходиться на животику, лежить, і ми таким чином відпрацьовуємо цей момент на лікті і даємо такий момент, щоб вона максимально стимулювала м'язи плеча, щоб ще на цьому етапі 6-8 місяців дитинка відпрацювала всі моменти з м'язами своїми. Тому що якщо йде у нас ручка доверху, то це у нас ні плечовий суглоб, ні м'язи шиї в нас ще не готові. Тобто ми ці етапи повинні всі скоригувати на момент, ще коли нема вертикалізації повної. Потім, коли малюк у нас повзає ближче крочку, вона у нас дитинка ще не сидить. Ми ближче крочку розуміємо, що дитинка починає робити ніжко ось так, ставить ніжку на підлогу. Цей момент називається трипод, коли дитинка використовує такий момент штовхання. Це дуже гарний момент. Якщо дитинка відповзалася, все добре. І коли вона починає використовувати трипод, ми дивимося, щоб це було симетрично з двох боків. Чому це може бути несиметрично? Тому що стимул лише з одного боку. Диван стоїть лише з одного боку, іграшки з одного боку, мама підходить чи татко лише з одного боку, прикорм дається лише з одного боку, тому що мамі дуже зручно робити це правою рукою. Також нагадаю, що коли ми носимо дитинку помити її, в общем, для лічної гігієни носимо її в кімнату, ми це робимо постійно, частіше за все, однією рукою. І ми таким чином стимулюємо максимально тут згинання бочку постійно. Тобто це дуже важливий момент. Приділіть, будь ласка, цьому моменту увагу, тому що ми вже бачимо, якщо у нас рефлекс
починає галан спрацьовувати лише з одного боку, і коли ми підмиваємо дитинку 5-6 разів, і таким чином ми механічно постійно, коли ми тримаємо дитинку чи так, обережно з ніжкою, ми стимулюємо цей рефлекс, тому що ми постійно його роздражаємо. То треба дивитися, щоб це були, навичок цей був симетричний, щоб у нас спинка вже була рівненька і гарна з самого початку. Так, то далі, коли у нас дитинка використовує тріпод, він повинен, ну, потрібен їй для того, щоб вона могла відштовхнутись, побачити якийсь стимул і сісти. Оце вихід, коли дитинка сідає з четвереньок. Вона може чи так вийти з пози рачки, вийти в сидіння, чи може з бокової позиції, пози русалки. Вона відштовхується рукою, коли в неї м'язи вже всі готові, і вона сідає. Вона може сісти ось так, може сісти ось так. Це найгарніші моменти, як виходити з сідання. І коли з 6 місяців починає проявлятися той же симетричний шейно-тонічний рефлекс, і дитинка тягне голівоньку, подивіться, що там в телевізорі, ні в коєму разі ми не використовуємо ось такий момент саджати дитинку. Ні в коєму разі ми так не робимо, тому що коли ми так саджаємо дитинку, ми забуваємо про всі діагональні зв'язки, і ми про те, що у нас є косі м'язи, поздовжно-поясничний м'яз, який нам потрібен для того, щоб правильно все це робити. І я вам хочу теж попрохати вас, щоб ви самі себе протестували. Якщо ми встаємо отак от постійно з постілі наперед, то ми таким чином частіше все ми це робимо на вдосі, коли у нас внутрішній тиск в брюшній порожнині великий. І ми таким чином постійно провокуємо собі і варикозні прояви, і опускання внутрішніх органів, і проблеми з ногами, і повишаємо тиск в брюшній полості. Тобто не намагайтеся, будь ласка, навчити дитину ось так повертатися. Якщо ви бачите, що вона в ліжечку чи в колясці починає в гойдалці так робити, переводьте її в положення на боку чи на животики і відпрацьовуйте всі ці навики для того, щоб дитинка була в гарному стані. Всі ці навички використовуються, коли дитинка тільки прокинулася, якщо треба, її підкормили, і через півгодинки починаємо працювати. Ну, звичайно, якщо ми не дуже нагодували дитинку, і вона починає нам це зригувати. Ні. Але в боковій позиції у нас зарабатують бокові м'язи, а не м'язи шлунку, живота, які якраз от роблять цю флюктуацію. Ось. І тільки саме так, коли дитинка освоїла всі ці моменти, коли вона розуміє, що вона вже сіла і починає оцей тріпот, який вона використовувала тут, вона починає його тепер, цей тріпот, що через наружну ротацію вона ставила ніжку і піднімалася, сідала. А коли вона вже з положення сидячи відштовхується, вона може використати чи боковий уклін ручкою, коли вона в підлогу опирається і починає підніматися. Чи коли вона до чогось доповзла і підтягнула себе. Це дуже важливі моменти, коли вона себе підтягує, вона включає фронтальну лінію, вона одразу же включає і провідні м'язи стегна, і поперекову м'яз живота включає. І це дуже добре для того, щоб дитинка потім вчилася гарно балансувати. Ще один момент, чому я так люблю повзання по-пластунськи, тому що саме в цьому навичці відпрацьовується у нас момент ротації тазу. У нас в нормі таз працює, полутази працюють, вони в унісон, але в протилежний бік, в момент ходи. І тому, а в момент повзання по-пластунськи дитинка також відпрацьовує цей навик. Вона запускає не лише передній наклон, коли таз в наклоні вперед, але і задній наклон. І вона таким образом розробляє всі м'язи, які відповідальні і за передній наклон, і за задній наклон. Це дуже важливо, тому що коли в повзанні на четвереньках, чаще всього йде передній наклон, і дитинка животик свій випускає. І якщо ми намагаємося самі підняти дитинку, вона у нас постійно сама встає, з нами встає, з нашим зусиллям, то в нас не працюють ні привідні м'язи самого тазостегневого суглобу. Я кажу не за привідні самої ніжки, а от тазостегневого, які відповідають за те, щоб ніжка прийшлася к центральній осі. Ось. І м'язи пресу у нас теж працюють, коли дитинка сама використовує. Ось, ми запускаємо таким чином всю цю цепну реакцію. І тоді у нас дитинка
підповзає, оп'яжив, як і в повзанні по-пластунськи, вона використовує ручки, вона цепляється за щось, вона штовхається стопою і вона виходить в вертикальне положення. Таким чином вона одразу включає і м'язи стегна, і ягодичні сідничні м'язи, і приставний йде момент приставлення ножки. От таким чином все це відбувається. Оп'яджія, ми дивимося, щоб вона не лише правою ніжкою, але й лівою ніжкою відштовхувалася і виходила в вертикальне положення. Я дуже часто чую, що батьки кажуть, дитинка хоче сама. Ось вона лежить 2 місяці їй. Вона лежить, їй скучно стало, сумно. І мама її носить ось так. Тоді я буду 100%, 85 я даю на те, що коли мама так поносить 2 дні, а ще й буде підходити лише з цього боку, чи все брати цією рукою, то у дитинки буде привичний нахил голови. Потім почнуть робити масажики не там, де потрібно, і це далі буде як сніжний ком накатуватися. Тому що, щоб цього не було, ми пам'ятаємо про те, якщо у нас йде поетапна вертикалізація з підтримкою обов'язково голівоньки, не хватаємо за ручку, не используємо як гачок, і поступово-поступово у нас дитинка вертикалізується. Потім ми не ставимо, якщо дитинка, по-перше, посадили, вона не пройшла етапи, потім вони ще її поставили і почали водити за ручки. Це жах, жах, по-моєму, це жах, тому що центр тяжіння у дитинки, коли вона підростає, поступово він приміщується до тазу. І коли ми починаємо водити дитинку за ручки, ми зміщуємо центр тяжіння. І це, по-перше, буде стимулювати того, що у дитинки немає опірності на всю стопку. Для того, щоб була опірність на всю стопку, це дуже важливо, щоб правильно працювали м'язи стопи, м'язи ніжки всієї, щоб в неї була правильна опірність і правильний баланс. Тому що це поступово прийде к тому, що дитинка буде ходити навшпиньки, це по-перше. По-друге, в неї не буде ніякого зусилля на п'яточку, а коли ми ставимо повністю ніжку під час ходи, ми в момент того, коли ми робимо шаг, ми ставимо на п'яточку, і таким чином у нас включається сідничний м'яз. Це біомеханіка ніжки, і також всі процеси і упруга деформації починають спрацьовувати, і все інше. Для чого нам це потрібно? Тому що під час того, як коли діє сила тяжіння, ми обов'язково повинні виштовхувати себе для подальшого моменту переміщення. Тяга рукою, тобто рука запускає грудну клітинку, ніжка пішла, і у нас іде тяга вперед. Тобто у нас також тіло в будь-якому моменті воно використовує поштовх. Тобто ми не повинні ходити ось так, йдемо, як пружинка, такого бути не повинно. І це все на себе приймає стопа. Я хочу сказати про те, що по поводу тазу, я сподіваюся, все ясно, що ці ротаційні моменти в подальшому житті нам потрібні для гарного формування всіх. Зараз я гляну, скільки часу. Потрібні для гарного формування всіх вигинів позвоночного стовбуру, для того, щоб у нас в подальшому житті в 40, 30 і так далі років не було ніяких протрузій, нічого іншого. Ми пам'ятаємо, що у нас наш тулуб, наш хребет питається за счет того, що у нас працюють м'язи, мілкі м'язи, які пускають водичку в наші диски. Пускається водичка, і таким чином диск наш стоїть, упругий і класнючий. І тримає всі зв'язочки його тримають, нічого не просідає, і у нас буде здоровий хребет і в подальшому житті, і з самого народження. Так. Момент далі. Коли ми це відпрацювали, пам'ятаємо, що для того, щоб у дитинки все було добре з ніжкою і у дитинки, і у дорослого, нам потрібно, щоб був опять же фактор скручування по спиралі. І коли дитинка відпрацювала в повзанні по-пластунськи, то поштовх великим пальчиком, вона в подальшому буде також відштовхуватися і закручувати свою стопочку. Великий пальчик буде у нас касатися підлоги в момент того, коли ми робимо шаг, і приземлятися буде на п'яточку. Це в нас буде все запускати, якщо дитинка правильно все робить, пройшла всі етапи, ви це все відслідкували разом з реабілітологом, що все добре, біомеханічні всі процеси у нас сприяють добре, що у нас працює принцип упругої деформації, що, в общем, що зв'язки всі добре тримають суглоб.
І коли ми це все провірили, все добре, все класно. І у нас стопочка починає закручуватися. Тобто в момент того, коли у нас на п'яточку приземлилась, у нас іде спрацьовують біомеханічні кістки всієї кінцівки, на п'яточку в нас пішло зусилля, і стопочка виходить в супінацію, приподнімаючи свод, і йде поштовх великим пальцем. І стопа в нормі повинна закручуватися, по спіралі закручуватися. Тобто стопа в нас в нормі не просто ми ляпаємо, а в нас стопа закручується. І таким чином, коли у нас йде момент спіралізації такий, у нас розмір ножки у нас трошки змінюється, але стопа починає гарно робити всі моменти відштовхування від поверхні, гравітації, все інше. І тримати починає добрий баланс. Хочу наголосити на тому, що всі кістки стопа в нас, кістки стопи в нас ще хрящики приблизно до 2,5-3 років. І тому нам треба бережно відноситися до стопи. Але я дуже раджу всім батькам, якщо все, ортопед каже, що все добре з ніжкою, навіть якщо вам ставлять, кажуть, що у вас може бути формування плоскостопості, я вам дуже раджу, що першу обув для дитинки ми підбираємо лише з м'якою подошвою, яка гарно гнеться. Ні в коєму разі не повинна бути подошва така, що ми не можемо її взагалі зігнути. І другий момент, коли ми згинаємо подошву, ви дивіться, де саме відбувається згинання цієї подошви. Тому що коли згинання відбувається всередині стопи, там, де в нас йде саме гомільковий суглоб, то там же і буде згинатися подошва дитинки. Таким чином ми будемо тільки максимально усугубляти і розтягувати зв'язки. Тому що якщо м'язи нашої ніжки ще не запустилися в роботу, це дуже важливо робити протягом перших трьох років життя, щоб нервова система запам'ятала, де у нас який м'яз, і далі використовувала його в роботі в подальшому житті. І якщо у нас буде тут розтягуватися, то наші зв'язки, вони ж не вічні, вони ж не будуть, раз м'яз не тримається. Зв'язка постійно тягне-тягне, але це не резинка, вона тягне-тягне, і в якийсь момент вона вже не може. У нас зв'язки не тільки тут проходять, а ще й отак обіймається зв'язка, як і лучезапясний суглоб. І тоді у нас зв'язки починають їм важко-важко, і стопа йде в супінацію. Але є моменти норми, коли так стопа йде в супінацію. Це добре, тому що так в нас розполагається таранна кістка, яка являється основною, куди саме прикріпляється кістки стопи, таранна кістка і йде гомільковий суглоб, більшобірцова і малобірцова кістки. І саме в цей час, приблизно до 9 років, у дитинки проходить, в 4 рочки це вже помітно, таранна кістка починає розвертатися на 42%, і вона запускає своє таке пряме положення, яке перестає виштовхувати мишілки більшобірцової кістки. І в нас вже потім стопа займає рівне положення. Але ці всі моменти треба відслідковувати і не одягати на дитинку взуття, яке йде як колодка, і коли дитина ніяк не використовує своє ніжко. Я розумію, що взимку можна, тому що холодно, вся обув у нас іде з такою подошвою, яка дуже-дуже кам'яна. Але якщо дитинка навіть побігала 2-3 годинки, якщо по 1,5 годинки ми гуляємо, то додому, коли вона приходить, ми не робимо зразу, щоб вона пішла по коврікам ходити. Ні в чому. Наша стопа дитинки робить і балансує не тільки, коли вона ходить по чомусь гострому та різному, а коли у нас різні поверхні, не за счет того, що там камінчики чи щось, а коли у нас різний нахил, коли в нас нестабільні якісь моменти, тоді наша стопа починає балансувати. І дуже часто, коли тут у нас колодка одягнена, то у нас починає балансувати ніяби як колінний суглоб. І це перший суглоб, коли у нас не працює опора на п'яточку, не включається сідничний м'яз, і перше, що у нас вилітає, це колінний суглоб. У дитинки я не хочу вас, щоб ви пугалися, тобто до 4 рочків всі ті моменти є, і вальгусна деформація стоп, і ми бачимо пронацію, все це є, це в нормі,
тому що поки таранна кістка не повернулася, не зробила свій розворот, то це все є, це анатомічно. Але відслідковувати потрібно. І якщо в момент триподу у дитинки не були запущені м'язи, які відводять дозовні, відводять стегневу кістку, немає поштовху, тобто ми не навчили гарно працювати стегневу кістку і стегневий суглоб, то коли ми просто будемо ходити і щось робити, тобто у нас не запускається весь цей процес. І ми повинні пам'ятати, що ми повинні дуже ретельно і бережно відноситися до своєї дитинки. Ще момент, який я хотіла сказати. Хочеться вам багато всього розповісти, але я бачу, що вже час у нас спливає. Тобто, саме найголовніше – це працювати з дитинкою, навчати її стопу, її м'язи балансувати, працювати іменно в момент стопи і гомілкового суглобу. Тому що, якщо ми вище це робимо, то це ми робимо невірно. І це потім далі цепну реакцію може в нас далі переходити. Стосовно взуття ми з вами обсудили, стосовно ніжки, як її запускати, ми обсудили. Я, мабуть, буду закінчувати, тому що боюся, щоб у нас наш ефір зберігся, зберігся. Ось, якщо у вас будуть питання, я вас запрошую на нашу сторінку і мрії, і на мою сторінку. Я дуже-дуже сподіваюся, що в наших силах, щоб наші дітки були здорові. Навіть якщо дитинки 3 рочки можна займатися так, цей процес буде не зовсім швидкий, як в перший рік життя. Але поступово-поступово ми дійдемо до того, що ми все ж таки запустимо і навчимо нервову систему розуміти всі наші м'язи, відчувати їх і працювати вірно і злагоджено для того, щоб в подальшому житті наш організм працював енергозберігаючи. Тобто це по принципу почесати вушко не ось так, а ось так. Це і про тріпот, і про все інше. Згадала ще, коли дитинка сідає через позицію W, я дуже-дуже раджу всім батькам про цю позицію забути. На моїй сторінці я викладу пост про те, як пересаджувати дитинку з цієї позиції, щоб вона була біомеханічно правильна, тому що ми повинні запускати саме вихід в бокову позицію через тріпот. Дитинка використовує супінаційні моменти, ротаційні, внутрішню ротацію в стегні, в гомілки, яка запускає правильну працю, роботу всіх м'язів. Це в подальшому житті дуже важливий навик, тому що ми навіть самі так все робимо. І ще один момент не сказала спочатку. Будь ласка, не використовуйте отаку вправу з дитиною. Коли ми отак от спинку ми не качаємо, ми качаємо спинку в боковій позиції і з моментом відштовхування, і в момент повзання. Тому що, якщо я попрошу кожного з дорослих підійти до стінці, зафіксувати свої сідниці, коліни і п'яточки до стінки, до поверхні, і попрошу вас наклонитися, то коли ви будете вставати, у вас буде критичне напруження в попереку, що в подальшому житті ще більше провокує і великий животик, передній наклон, нахил тазу вперед, що провокує вагітну деформацію. Тому я вас дуже прошу, ми цю вправу ми забули, тому що в нормі для того, щоб підняти велику амплітуду нашого тулуба, щоб піднятися нам в нормі потрібно присісти трошки, включити, зафіксувати сіднички і лише потім піднятися. А коли у дитинки зафіксовані ніжки, вона починає підніматися і плакати не тому, що в неї слаба спинка, тому що їй боляче, тому що це неправильно. І я вас дуже прошу, прислухайтеся, будь ласка, до своїх діточок. Якщо їм щось не подобається, то тільки на початку життя, не коли вона привикла, що вона заплакала, їй дали телефон чи якусь іграшку, а саме мотивуючи і показуючи, що роби, будь ласка, тобі так природою закладено, щоб розвиток йшов, проходив симетрично і моторних навиків, і когнітивних навиків, щоб вона розвивалася в подальшому житті. Прислухайтеся до своєї дитинки, не робіть тих пасивних рухів, які протирічать її біомеханічним властивостям її тіла. Не робіть через зусилля, коли намагаються розтягти всі зв'язки, коли, наприклад,
починають працювати АШТР, асиметричний шейно-тонічний рефлекс, коли він працює, коли дитинка повертає голівоньку, перше, це рефлекс перших місяців життя, коли дитинка повертає голівоньку, і в неї вже насамперед в неї згибається ніжка і починається в супінацію ніжка, а можуть тестувати і сказати, о, у вас наружний внутрішній заворот стопи. Тобто не треба це робити, все дитинка повинна робити сама. Ми можемо її лише стимулювати бажанням розвиватися і пізнавати цей світ. Це дуже важливо. З турботою відносимося до свого малюка і до зовнішнього світу, і до всіх знань своїх спеціалістів. Я вам бажаю гарних спеціалістів, бажаю вам знань, які мають корисні моменти, які ви можете використовувати в побуті, в взаємозв'язку зі своєю дитинкою. Ось, все буде добре. Я вважаю, що на нашому марафоні гарні спікери, і ви знаєте тепер, до кого можна звернутися, якщо є якісь питання. Розвивайтеся, пізнавайтеся, і я вам бажаю всього самого найкращого. Будьте здорові, до зустрічі на подальших наших ефірів. Ось, дякую за те, що були зі мною. На все добре.